Привіт, мене звати Поліна. І в цьому відео я розповім вам, як легко налаштовувати комунікацію з вашими клієнтами за допомогою Viber-розсилок. Чи знали ви, що Viber встановлено на 98% смартфонів? А у 2022 році, за даними Kantar, він вважався найпопулярнішим додатком в Україні. За статистикою, 90% споживачів хочуть отримувати саме повідомлення від компаній, а не дзвінки. Тому Viber-розсилки – це зручний та функціональний інструмент, за допомогою якого ви зможете проінформувати клієнтів про акції, знижки, графіки роботи, статус замовлення тощо. Viber-розсилки можна використовувати в будь-якій сфері. Онлайн та офлайн магазини, логістичні та страхові компанії, фінансові організації та медичні заклади. Обмежень майже немає. Цей тип розсилок працює через інтернет, тому ви зможете комунікувати зі своїми клієнтами, хоч би в якому куточку України або світу вони не були. Одне Viber-повідомлення може містити текст довжиною до 1000 символів кирилицею. Для порівняння, у звичайному SMS можна використати до 70 символів. Можна додати альфа-ім'я, тобто назву компанії та лого, для більшої впізнаваності бренду. За необхідності можна додавати у повідомлення зображення, GIF-файли та емодзі. Також ви можете додавати конверсійну кнопку з закликом, наприклад, купити, дізнатися більше, замовити консультацію. Перший тип повідомлень – рекламні або інформаційні. Наприклад, акції, години роботи, оновлення асортименту тощо. Надсилати їх можна самостійно на платформі Advisor. Для цього просто завантажуйте контакти своїх клієнтів у потрібному форматі та надсилайте їм повідомлення. Другий тип повідомлень – транзакційні. Наприклад, нагадуйте про візит, інформуйте про стан замовлення, дату та час доставки, підтвердження реєстрації, зміну балансу. Тобто будь-які персональні сповіщення та важливі для клієнта події. Автоматизовані Viber-розсилки надсилаються через API. Для цього додайте API у вашу CRM та надсилайте повідомлення вашим клієнтам. Переконайтеся, що ваші SMS є релевантними та корисними для ваших клієнтів. Намагайтеся персоналізувати повідомлення для користувачів, адже те, що цікаво для однієї вікової категорії, може бути неактуально для іншої. Визначайте правильно часові проміжки між розсилками. Часті повідомлення вплинуть негативно на враження клієнта, і він може заблокувати будь-які сповіщення у Viber від вашої компанії. Не використовуйте складні текстові конструкції. Ваша пропозиція має бути простою, зрозумілою та короткою. Пам'ятайте, що у прев'ю повідомлення клієнт побачить лише перше речення. Дотримуйтесь стратегії. Для досягнення успіху необхідно, щоб ваші розсилки були частиною структурованої маркетингової кампанії. Залишились питання? Пишіть їх під відео, і ми відповімо на них у наступних випусках, як це працює.